В Україні існує дуже багато різних проєктів, організацій, фондів, але існують також проєкти, які допомагають тим людям, які можуть працювати на цьому проєкті, щоб виготовляти те, що необхідно для інших людей. І от сьогодні поговоримо про один з таких цікавих проєктів, якому вже 7 років. Це Good Bread from Good People у проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні поруч зі мною в студії засновник Good Bread from Good People Владислав Малащенко. Вітаю. Вітаю. Насамперед хочу запитати, от вам уже 7 років. Ви дуже багато у вас було і проєктів, я за вами дуже давно, якщо чесно, слідкую. Наскільки у вас все дуже цікаво розвивається, але насамперед запитаю взагалі, чому 7 років тому ви вирішили заснувати таку пекарню? Це саме пекарня, от ви характеризуєте себе як пекарня, для того, щоб там могли працювати люди з ментальною інвалідністю. От давайте вже так відразу розкажемо, що, для кого і що ви там робите. От яка мета взагалі була от такого проєкту, який існує до сих пір? Я не люблю це питання, тому що насправді настільки часто мені його задають, там 90% журналістів, що, якщо чесно, вже не знаю, що з цього правда, а що ні. До речі, скажу, є такий один момент, не згадаю, який український гурт має свою назву, і в кожному інтерв'ю вони придумують нову версію, чому гурт називається саме так. Тому можна, до речі, використати такий варіант. Да, але ну, насправді, якщо так заглибитися, я народився в такій сім'ї, де в нас півсім'ї – це лікувальні педагоги. Це люди, які займаються з дітьми з особливостями, з інвалідністю. І в якийсь момент я зрозумів, що я теж хочу чимось подібним займатися. І мене мама проходила практику в одному із інтернатів, де діти навчаються. І ми туди пішли на практику цю, і там я побачив таку велику несправедливість. І від цього пішов такий перший поштовх, що я хочу, щоб ці люди якось жили краще. І потім я якось зрозумів, що я хочу займатися саме дорослими з інвалідністю. Мені хотілося займатися їх проблематикою. І хотілося давати їм шанс на таке нормальне життя, плюс-мінус. Але я розумів, що я не хочу працювати в інституціях, такі як там психоневрологічний інтернат, чи реп-центр, чи там ще щось державне, тому що я розумів, що це все треш, і там я просто ну, не хочу я там працювати. І я зрозумів, що треба було придумати щось таке своє, де можна щось робити. І перша ідея в мене була – це столярна майстерня. Тому що дуже багато прикладів у світі є, де такі люди можуть там працювати. Ну, а по-друге, це класна терапія. Я пропрацював в столярній майстерні десь місяці 4, щоб якось навчитися, і зрозумів, що це повністю не моя історія. Я чуть не відрізав собі руку і там так далі. Ну, коротше, я не столяр. І там я подумав, що це може бути саме пекарня, тому що пекарня – це більш чисте таке виробництво. І я почав про це думати. І десь навесні я виграв грант на бізнес-навчання. І 3 місяці я вчився, і вже 3 вересня я відкрив пекарню. Тобто, але це все йде від несправедливості, від того, що в нас вся система про людей і дорослих з інвалідністю, вона з Радянського Союзу, і це не є нормально, це порушення прав людини, взагалі, як це зараз відбувається. Тому пекарня Good Bread – це такий острівець того, як це може бути нормально, як це може бути в нормальному світі. Але, до речі, маленькі уточнення – це пекарні, в які працюють не лише люди з ментальною інвалідністю, а ну, це таке от уточнення, щоб розуміти, що це ви не створили конкретне місце для людей з ментальною інвалідністю, а взагалі там можуть працювати всі. Єдине, що акцент надаєте саме таким людям. І, до речі, відразу питання, а наскільки складно взагалі людям з ментальною інвалідністю знайти роботу сьогодні? Ну, відповім на перше, що пекарня Good Bread – це люди з ментальною інвалідністю і їх супроводжуючі. Тобто, звісно, в нас є багато людей з нормою, хто працює, але ну, більшість персоналу – це саме люди з інвалідністю. Але в нас в пекарні немає такого слова «інвалідність». Ми не говоримо, що ага, це там типу, люди з інвалідністю, це люди з нормою, всі разом.
і всі щось разом роблять. Наскільки їм важко працювати? Ну, таке питання, наскільки мені важко працювати, наскільки вам тяжко працювати. Тобто воно досить таке розмите, тому що всі дуже різні. Всі дуже по-різному ставляться, але в мене досить багато людей, яким там 40 плюс років, а пекарня – це їх перше місце роботи. Звісно, складно. Але, ну, на то ми і соціальна, така, соціальне підприємство, яке розуміє, як брати таких людей і розуміє, як їх інтегрувати в цю роботу. Тобто, є там певні етапи того, як людина проходить і стажування, як вона розуміє, що їй треба робити. Але вони всі досить вмотивовані. Пропоную зараз от пояснити, можливо, для наших слухачів, глядачів, що таке люди з ментальною інвалідністю, чим вони відрізняються від людей з інвалідністю, які ми неодноразово, про яких ми говорили і в цьому проєкті. Взагалі, в чому різниця? От, і в чому різниця, по-перше, і по-друге, чи... Як ви вже сказали, що ви не говорите, інвалідність, взагалі інваліди, та? Як загалом от ви в житті називаєте таких людей, як вони між собою так само чи говорять про це? Ну, це абсолютно нормально казати людина з інвалідністю, нічого такого в цьому нема, це не якесь бідне слово, це нормальне слово. Ну, давайте уточнимо, головне не говорити інвалід. А людина з інвалідністю, да, це таке, да, термінологія. Коли кажемо трохи. Інвалід, то ми кажемо, це там помилка. Да? А коли кажемо, що людина з інвалідністю, ми перше говоримо про людину. Там, да, ми можемо один одного називати якимось ярликами, а можемо називати людьми з, да, типа. І, в принципі, ну, воно так все і по життю йде, що там, якщо назвеш, і так далі. Але, ну, дійсно, треба говорити людина з інвалідністю. Ну, можна не казати, це людина з ментальною інвалідністю. Тобто, слово інвалідність, воно говорить про всі інвалідності, що в нас є. Це розпечінки, це теж інвалідність. Розумова відсталість, це теж інвалідність. Тобто, да. Сама ментальна інвалідність під собою говорить те, що це люди там з Даун-синдромом, аутизмом, розумовою відсталістю, шизофренією. Там все, що робить мозок не таким активним чи працездатним, як там людей з нормою. Але знову ж таки, якщо ми з вами підемо до психіатра, то в нас з вами теж буде діагноз, скоріш за все. Ну, там своя класифікація. Да, ну, але психіатрія, вона теж, в принципі, підпадає під mental health. Тому тут це така досить широка назва, яка може бути, мені здається. У вашій пекарні Good Bread from Good People люди не просто працюють. Це ж уже ціла соціальна група. А перше, давайте от до розмови я так уточнив. У вас працюють всі повнолітні. Тобто у вас немає дітей, до вас діти не приходять, тому що виникає там думка, що ментальне здоров'я, воно проявляється найчастіше це з дитинства. І тому от батьки, наприклад, для того, щоб якось соціалізувати своїх дітей, вони намагаються максимально якісь такі ж групи, наприклад, впроваджувати. А як у вас взагалі відбувається оця от соціальна група, там вони дружать, я не знаю, якісь проводять позаробочий час, як це все відбувається, як це все, ну, зрозуміло, що це явно позитивно впливає, бо будь-яка соціалізація – це є добре і позитивно. Працюють у нас люди 21+, тобто ми не беремо дітей. До 21 року ми теж не беремо, тому що я вірю в те, що люди повинні, навіть з інвалідністю, повинні пройти шлях якийсь. Тобто якщо тобі там 19 років, ти закінчив школу, будь ласка, іди навчайся далі. Після того, як в тебе буде якась професія, ти підеш далі працювати. Тобто ми, ну, дуже багато проводять дітей після школи, але вони і не цінують те, що в них є, коли вони приходять. І складніше набагато з ними працювати, ніж з людиною, яка має вже якийсь певний досвід. В соціальності, ну, вони всі, багато з них знайшло пекарню Good Bread, тому що вони хочуть дійсно просто спілкування. Інколи до нас приходять люди нові, і в них там місяцями не закривається рот, тому що вони
просто не можуть наговоритися, не можуть не відчуватися цього, тому що, ну, частіше за все, такі люди живуть в чотирьох стінах, їх ніхто ніколи не бачить. Якщо ми з вами вийдемо на вулицю і просто так от обігнемо Київ, ну, дай Бог, ми з вами там, не знаю, одного-двох людей саме з ментальною інвалідністю побачимо, що ми можемо сказати, ага, це така от людина. Тобто їх немає. Да, там, як в Європі, наприклад, де немає якихось там бар'єрів. Там, ну, є свої історії, але, ну, там люди, ну, вони скрізь. Тобто ти завжди побачиш людину на крісло-колісному, ти завжди побачиш людину там аля з Даун-синдромом і так далі. Тобто, то тут, да, цього не існує. Таких місць, як пекарня Готбред, ну, типа, їх мало досить. Ну, тобто, ми перші, хто це почав взагалі робити. Зараз там є схожі ініціативи, теж там пекарні, ще щось. Але, ну, їх небагато. Ми не можемо казати про те, що в нас є коаліція там соціальних підприємців, які там роблять робочі місця для таких людей, і таких людей там, таких робочих місць там 10 тисяч в одному Києві. Конкуренції немає. І це досить складно, тому що, знову ж таки, Готбред – це транзитно робоче місце. Це не робоче місце, де ти повинен працювати там все своє життя. Ти працюєш там 3 роки, 5 років, там, ну, це така соціальна терапія. Це і... так як крок в соціалізацію, так? Так, да, ну ти розумієш, що така робота, тому що дуже багато в нас зараз є людей, які поприходили після коледжу, наприклад, чи училища, де вони там вчилися бути кухарями чи пекарями. Ну, вони приходять, вони дуже часто не можуть відрізнити яблуко від ножа. Тобто, тому що, ну, їм, я не знаю, що їм, як їм там викладають це все, але в них рівень, ну, максимально низький. І, звісно, їм треба місце, де їх навчать прямо на практиці щось робити, тому що, ну, тобто, тут дуже багато проблем і до цього. Ми не займаємось дітьми ще з тої причини, що це надвелика робота освітня. Тобто, для того, щоб займатися там підлітками, там, дітьми, це така система раннього втручання, якою вже, слава Богу, займаються громадські організації. Але, ну, наша історія, вона дуже довга. Тому що, наприклад, ну, ми б могли робити так, що ми там в рік навчаємо 50 людей з інвалідністю там випікати хліб. Але що буде потім? Куди вони підуть? Ну, немає робочих місць. В цьому є проблема велика. Ну, але ж потенційно, от після роботи вашій пекарні, люди з інвалідністю можуть якось себе вільніше відчути. Бо, от, до речі, як до того говорили, що зараз в Україні дуже складно побачити на вулиці, взагалі в публічних місцях людей з інвалідністю, як загалом таких. І я тут погоджуюся, тому що знаю багато людей з інвалідністю, які насправді психологічно просто не готові вийти на вулицю, і тому вони знову ж таки закриті в чотирьох стінах. І такі ж до вас і приходять багато людей, наскільки я розумію. Ну, напевно, якщо ми будемо говорити про психіатричні захворювання, то да. Ну, в мене дуже багато людей саме з психіатрією працює. Це досить високі люди, які там, у мене є пару хлопців, в них по дві вищі освіти. Там одна інженерна, друга економічна, тобто дуже розумні люди. Але в них немає досвіду майже ніякого. Тобто, і вони приходять, вони розуміють, що надзвичайно, вони абсолютно інтелектуально спроможні, але вони розуміють, що вони не можуть там через деякі вади працювати там в якомусь нормальному середовищі, так би мовити. Тому... Ну, це, мабуть, ще впевненість. Просто у людини може відсутня впевненість. Відчуття волі там повністю, так би мовити, його немає. Тобто, і якщо, знаєте, в нас були компанії по працевлаштуванню до інших корпорацій, наприклад, таких людей і так далі. І завжди ми розуміли, що для того, щоб працевлаштувати, наприклад, 5 людей там до якоїсь компанії, нам треба туди, крім цих 5 людей, ще знайти супроводжуючого, який буде там з ними працювати. А в нас немає, в принципі, такої професії, як супроводжуючий. Угу. Ну, її не існує. Тому ми зараз робимо школу соціального терапевта, в якій саме ці люди будуть, ну, будуть навчатися цьому. Тому що бути супроводжуючим, асистентом, куратором, я не знаю. Це окремі навички мають бути. Так, да, це такий скіл, який, ну, в нас немає університетів, де такому можуть навчити.
Тобто, а це зараз і під час війни, це досить серйозна професія, яка має бути. Тому що коли війна закінчиться, у нас буде дуже багато людей з інвалідністю, яким треба буде допомога. І знову ж таки, це робота і в паліативній сфері, в хоспісах, це робота з дітьми в школах, це робота з літніми людьми в будинках для літніх людей і так далі, і так далі. Ну, тобто, вся ця соціальна робота, вона не повинна бути тільки для того, щоб люди просто не вмирали. А вона повинна бути для того, щоб людину якось, ну, не тільки інтегрувати в суспільство, а й для того, щоб якось робити людину вищою. Тобто, ну, після якоїсь травми людину повертати в звичайне життя. Тут уточню, насправді така освіта є. От в Києво-Могилянській академії, пам'ятаю, у мене на факультеті була спеціальність соціальна робота. І там якраз таких навчали, але конкурс там дуже низький. І, скажімо так, це дуже непопулярна спеціальність. В мене навіть були студенти, які саме з цього факультету писали магістерські роботи по пекарні. Я, якщо чесно, не знаю, хто з них пішов працювати в якусь таку історію. Тобто, це, ну, воно нікому не треба, це ніяк не оплачується і так далі. Але по факту, я знаю зараз дуже багато людей, які в них є там родичі чи батьки, в яких є там певні особливості, і вони, наприклад, не можуть жити самостійно, і їм потрібна людина поруч. А де знайти таку людину? І виходить, що таку людину треба поміщати чи в інтернат, чи в будинок престарілих, чи там ще кудись, щоб ця людина просто там, ну, якось доживала. Ну, тому хтось із близьких просто йде навчитися таких навичок, скілів? Ну, по моїй практиці я скажу, що якщо є така людина в сім'ї, да, то я б не хотів, щоб їй займалася людина з цієї сім'ї. Там син займався матір'ю, наприклад. Це не зовсім вірно. Тобто класно, коли це є людина зі сторони, тому що в неї холодна голова буде до цієї проблеми. Мені завжди кажуть, що типа, коли питають, як я створив пекарню, що чи є в мене там діти, батьки, там брат, сестра, там ще хтось родичі з інвалідністю. Немає. Взагалі, нікого в роду, в мене немає людей з ментальною інвалідністю. Я це роблю по іншим якимось причинам. Але знову ж таки, якщо б я робив по причині того, що в мене є діти там з інвалідністю, то в мене б голова горіла тільки ними, скоріш за все. Тобто, ну, в багатьох випадках стається саме так. Ну, це правда, я погоджуюся. Тут якраз, ну, ми на початку і почули якраз причина створення пекарні. Пропоную трохи повернутися якраз до робочих моментів. От ви говорили, що працювали з деякими центрами, які працевлаштовують, якраз далі, що можуть піти. Тут якраз хотів запитати, скільки взагалі от за 7 років в пекарні, ну, я не кажу зараз про якісь там цифри, а скільки людей там працювало і потім пішли далі працювати, десь знайшли іншу роботу, ви допомогли, або вони знайшли таку можливість, або навіть, ну, взагалі волю для того, щоб далі шукати якусь роботу, якось розвиватися. Але взагалі, насправді, от, ну, якщо можна розказати за 7 років, скільки таких людей є, тому що я розумію, у вас зараз 60, ви говорили, людей працює і 40 з них з інвалідністю, так. І явно, що вони там змінюються, тобто це не 60 людей, які працюють всі 7 років тут. Є люди, які працюють всі 7 років, і взагалі в нас в пекарні дуже багато людей, хто працює прям довго, але, звісно, ну, в пекарні вже працювало, я думаю, десь 90 людей з інвалідністю, якщо не більше. Якщо чесно, історія з HR-агенцією, яку ми хочемо зробити, вона йде прямо від створення пекарні. Але то не доходять руки, то немає там ресурсів, то немає людей, то чогось ще немає. І чи немає якоїсь там мотивації від інших, щоб ми це робили, а це теж важливо. Тому це якось постійно, воно десь топориться. Чесно, я не можу сказати прям кількість людей, які після нас, от вони в нас пропрацювали, сказали до побачення і пішли далі. Тому що завжди, досить точніше, часто виходить, що такі люди від нас йдуть по, ну, якимось, типу, дуже різним причинам. Хтось іде, тому що батьки їм там забороняють працювати, їм краще, щоб ця дитина там мила посуд вдома, а не працювала. Тобто, і це дуже часта історія. Чи, наприклад, там бояться працювати, там, що пенсію відберуть, щось таке. І люди через це можуть піти. Чи їм не подобається в нас?
Таке теж буває. Чи, наприклад, людина в нас там побула там рік, півтора чи там пару місяців, їй стало гірше, і ми розуміємо, що їй взагалі не треба працювати. Такі люди теж є, тому що вони не адаптовані абсолютно до роботи. Вони не їм, щоб зрозуміти, що таке робота, їм треба ще зробити дуже великий пласт, щоб розуміти, що треба там когось слухати, щось там робити, там не ворувати там хліб, я не знаю. Тому що таких випадків було, я не скажу, що багато, але було. Тобто такі соціально неадаптовані люди. І насправді у людей з інвалідністю, саме ментальною, їх ментальна інвалідність не є величезною проблемою. Є проблемою те, що вони досить часто не виховані. Просто батьки забувають на те, що вони, вони кажуть, ти інвалід, типа, що з тобою там ти станеться? Ти маєш сидіти вдома. І я на тебе заб'ю, і ти, роби, що хочеш. І це таке питання досить серйозне насправді, тому що в мене є декілька людей, в яких, я, звісно, не психіатр і не лікар, але я не бачу в них взагалі діагнозів ніяких. Я бачу, що просто там з дитинства цю дитину, їй казали, що вона якась не така. І зараз ця людина, вона просто в це вірить. Дійсно, тому що ця людина може там водити автомобіль, розуміти якісь там речі, про щось думати і так далі. Треба ще розуміти, що є там педагогічна запущеність, коли абсолютно людина з нормою, але вона не може порахувати 5 плюс 5, тому що вона просто не вміє цього робити, не вміє думати, щось обчислювати. І, навіть на примітивному рівні. Тому, проблем з цьому багато, але ми намагаємось, ми з ними не говоримо так, як я з вами зараз говорю, і в команді ми навіть дуже рідко саме про це говоримо, але ми намагаємось зробити таке місце, де всі ці люди, вони можуть бути, вони відчувають себе дуже потрібними, в них є складна робота, в нас цілий адміністративний корпус є, де сидять тільки люди з інвалідністю, і вони виконують дуже різні і складні задачі, логістичні задачі, там щось рахують, гроші комусь там передають, тобто, така робота, я б, наприклад, її не зробив, вони її роблять. Тобто, і вони там сидять, там щось, і це роками все продовжується. Тому це саме про соціальну терапію і про її вплив на це. Я знаю, що деякі співробітники дійсно працюють десь. Я не можу сказати, що це якісь класні там роботи, тому що в Україні, немає куди. В нас дійсно немає там мережі ресторанів, умовно кажучи, яка така, ми там приймаємо людей з інвалідністю, у нас 10% штату – це люди з інвалідністю. Ми знаємо, що робити. Не знають. І люди досить часто, вони кажуть, вони ж там, будуть фігньою страдати, ми не знаємо, що з ними робити, вони будуть там падати в обмороки, в епілепсія, там, це страшно. Розумієте. Так, насправді, зараз ще кілька хвилин залишається, я ще одне питання поставлю, але я хочу тут уточнити, я думаю, багато слухачів просто відразу в голові згадує, як я зараз, що є мережі супермаркетів, наприклад, які вже кілька років тому почали брати людей з інвалідністю, і в них, причому цілі групи були, я так розумію, що там супроводжувальна людина, яка супроводжує, так само завжди присутня. І бачу, навіть сучасні зараз організації, компанії так само набирають, може невелику кількість, але є люди з інвалідністю. І, до речі, скажу, у кожного на роботі може бути людина з інвалідністю, причому і з ментальною інвалідністю. Я знаю кілька прикладів, наприклад, серед своїх колег, які так само, але вони максимально намагаються або приховати інколи, або якось цим максимально справляються. На завершення вже поставлю останнє запитання. Звісно, хочу запитати з приводу розвитку, тому що, як ми поговорили якраз до цього, що я здивувався, що у вас немає кафе, що у вас можна лише онлайн взяти продукцію. Але так само знаю, що у вас найближчі такі плани – це відкриття 4-го поверху. Тобто ви розширяєтеся, можна сказати. От якщо можна про такі ваші найближчі плани взагалі, як ви… У нас наша пекарня зараз, це вже так пекарня, тому що я звик казати, що це пекарня, насправді це Good Bread Hub. У нас є 10 проєктів, з яких це і комерційна випічка, і безкоштовна випічка, і проєкт Food Fighters, де ми готуємо для бездомних, майстерня Art Brut,
лекторій і таке інше. І зараз перший поверх – це пекарня, другий поверх – це невеличкі лекторії плюс майстерня, де в нас є зараз 6 художників Art Brut, яким ми надаємо можливість сам працювати з чим завгодно і, ну, робити свої роботи, продавати їх. На третьому поверсі у нас просто офіс, а на четвертому у нас буде великий лекторій, де саме і буде школа соціального терапевта, і дві кімнати підтриманого проживання, де люди з психоневрологічних інтернатів зможуть транзитно якось перебувати. Тобто там дві кімнати на два місця кожна, кухня, санвузол, все дуже гарно, красиво, для того, щоб людина могла просто побути сама. Без лікарів, без якихось там а-ля супроводжуючих. Тобто, ну, це досить складний проєкт, ми до нього так і йдемо, але, ну, як тренувальна така історія, щоб, наприклад, пожити місяць самостійно, там, готувати самому собі їсти, прати, там, доглядати за собою. Навчитися самостійності. Це, да, це класно. Тому зараз робимо цей четвертий поверх, це дуже дорого, але, я сподіваюся, буде дуже ефективно. З таких проєктів у нас ще є документальний фільм «Why», який ми знімаємо вже 2.5 роки. Я сподіваюся, що він вийде в кінотеатрах. Це кіно про те, як живуть люди з інвалідністю в Україні та за кордоном. І в чому взагалі різниця, що як можна жити, як живемо ми. І також, ну, напевно, найбільше, чим ми зараз займаємося, це війною. Ми всю війну випікаємо безкоштовний хліб, і наразі ми вже передали близько 800 тисяч буханок хліба для прифронтових територій. І, ну, наприклад, зараз ми до сих пір ми годуємо Часів Яр хлібом. Тобто, ну, ми відправляємо його, ми їздимо самостійно, і, ну, ми намагаємось бути в цьому. І велика зараз залученість пекарні саме в тому, щоб надавати цей безкоштовний хліб для цивільних людей на тих територіях. Дякую вам за цю розмову. На цьому поставимо крапку. Насправді, сподіваюся, ми ще зустрінемося все ж таки після відкриття четвертого поверху, як мінімум, після впровадження такого проєкту, такої ідеї. Нагадаю, засновник Good Bread from Good People Владислав Малащенко був в проєкті «Третій сектор» на «Київ.ФМ». Звати мене Ярослав Федоренко. Тож залишайтеся на «Київ.ФМ» – радіо найкращого міста у світі.